Місто Ракитне. А ну йди подивись, ти ж вищий. Вона ж повинна тут десь бути. Любаса. Знаєш, як зробити? Як? Ну, так, камера. Залади. Нема? Нема. А ну, от мені. Це бо за автобусом заховали, поняв? Це був ще, може, в гараж, або взагалі тут нема, не ремонтує. Стань поки так. Добрий день. Серйозно грати? Ні, ні. Серйозно заведення. Добрий день. А ми хотіли з ким-небудь поспілкуватися, їхати, поховати. По поводу ДТП, те, що трапилося. Що збило дідушку. Вже ви знаєте цю ситуацію? Ось ми на місці ДТП знайшли такі речі, які не були розслідчими забрати. Пресу забрав. Забрали пресу. А як це так? Ну, перевіряю. Книга скарги пропозиції. Підбала ситуація. Ну, подиш. Опа, який рік? 17-й рік. 19.07. Останній запис. Це я слідчому передам, що там говорила. Якщо я пишу це на місці Києві. По даному поводу... Нема кому прокоментувати, так? Ні. Але черговий? Так. Прокоментує тільки Жукович, є такий Микола Ілліч, ага. Київській області, він речник. А то нема кому прокоментувати. А це, скажіть мені, ця книжка, вона не просмучена у вас? Ні. 15. А, як це ж там стоїть, 2015? Зареєстрована, вона не закінчена. Ні, ну, вона зареєстрована в 15-му році, а тоді поки вона не закінчиться. Я так розумію, ви приїхали по ДТП чи книжку? Ні, ну просто ми подивилися, ну я подивилися ж те, що я 15-й рік. Я так поняв, у вас розосторонення. Ну, ви нам відповідь дали і дали. Може, ми сюди щось напишемо. Я вам не забороняю. Ми ж тут подивимося, що 15-й рік. Ваше закінчено. Прошита, пронумерована. Треба ждати, поки вона закінчиться. А не міняти, так? Дурі не казали. Це ціна, що їм буде вправлено вже. Оце так. Ну, якщо це, ви вважаєте за порушення, можете записати книжку, що це ви вважаєте. Правильно? Я вважаю, це неправильно. Я не буду вам нічого сюди писати. Що 15-й рік. Я начальнику передам вашу книжку. Можливо, зареєстровано 17-й. Ну, тут... Ну, по-моєму, це не настільки таке суттєве порушення, що ви так вже не очікуєте. Ну, бачите, ви, може, так вважаєте, ми вважаємо. А машина де це знаходиться, яка? Я ж вам сказав, по-моєму, не треба мене випитувати. Нічого не хочу казати. І не треба знімати по-тихому. Ну, ви думаєте, ви що, глупі чи що? Скажіть нам... Забороняється, без дозволу, забороняється знімати в адмінприміщення. Ну, ви хіба не знаєте, чи що? Нема такого партнера. А де розрішено? Давайте хоч запалимо, будь. Ну не треба, я вам кажу. Ну, ну, де заборонено фіксувати? Я ж вам представився, хто я, ви ж подивилися. Хто... Ну, таку бумажку можна зробити кожному. Чи це що у вас? Ну як? Починаємо. Як це зробити кожному? Ну, прийшли з двох знімайте мене. Що? На якому основанні мене знімають? Якщо ви бачите, що мене правомірно вчиняємо дію, ну, приміняйте. Я вас просто кажу, як є. А дайте мені, будь ласка, електронну адресу для інформаційних закликів. На нашу електронну адресу? Напишіть на вас теж.
І керівник, хто у вас керівник, на кого писати запит? Ну, лякані тут. Ракіт нам. Якщо раджу приїхати сюди з остальним журналістам. Забороняють тут і фіксувати, і все остальне. Тоді не зафіксую одіжку, щоб одного. Я потихо буду. Що не можна не робити, розумію. Дальше книжечку повозьмі. Це ж тут кімната для команд, так? Ну. Що там можна зазначити? Ну, да. Это так должно быть, да? На кушке. На кушке только дом закрывается. Это, по сути дела, если такую корочку можно сделать, то можно так и сказать, посвящение полицейского, которое можно сделать. Это наша адрес электронной почты. Полковник поліції мовчав Олександр Петрович. Угу. Є на сайт, ви наберете ракетянське відділення поліції, висвітиться вам по поїзду наш сайт. Угу. Якщо додаткова інформація вам потрібна, на цьому сайті все є. Ну, інформація тільки потрібна, чи відкрита, чи внесена відкрита, внесена в ЄРД, це більше. Знаходиться в обласній прокуратурі, якщо це допоможе, вдома це сходить. Це внесено. Там ви ж не працюєте, не накриті. Ну, откуда я знаю, я ж не в обласній прокуратурі працюю. Я працюю в ректянському відділенні поліції. Ну, вас почули. Ну, ви ніколи не робіть тих речей, які ви робите, що не маєте права фіксувати. Ви настроєні проти поліції, навіть по вашому ліцю. Та понятно, ми не настроєні проти поліції. Ну, ми ж прийшлися до книжки. Ну, при чому я це прицікавився? Ви двох, може, з одної права знімати, ви з двох знімаєте. Ми маємо право фіксувати, тому що в нашому країні сильно багато прав, я так дивлюся, що... Таких, яких ви у вас багато, у нас мало. Да. Суть в тому, я вам зробив зауваження. Ви більше правий тут не знімали, ви знімаєте тут. Не знімаємо фіксуємо відео. Що ви фіксуєте? Ну, дивіться, ми з вами спілкуємося, ви все рівно називаєте, провокуєте. Ну, чому ви самі провокуєте? Що заборонено? Ви зразу, чим заборонено, чим заборонено? У нас одне приміщення. Це, ну... Це що це за кімната? Кімната, прямо громадян. Не можна там фіксувати? Звісно, заходьте, фіксуйте. Там, а тут не можна. А тут не можна. Чому? Так тому що. Ну це ж ви дурні речі говорите. Ну що ви говорите? Мене не обзивають. Та я ж на вас нічого не обзиваю. Я говорю, що говорите дурні речі. Ні, то нам просто так, така вказівка, у нас така вказівка. Ну у вас вказівка. Я не є чоловік. Ну закони ж для всіх одинакові. Ну при чому тут вказівка? Вам скажуть, не можна там, ви теж. Ну є ж закони, можна чи не можна. Ну як це? Поліція, вона ж є публічна, чи яка? Ви самі знаєте, є закони, то. Ви кажете, не можна. Якщо не можна, то ми зняли. Ми не зняли, ми зафіксували. Я вам відсадів всі давики, бо я не взяв слідчого. Ви, головне, передайте слідчому карту задні, не можете. Передати слідчому карту задні, тому що справа не в нас. Ну передасте, передасте, не знаю. Хто. Візьміть, передайте слідчому управлінню. Який слідчий відкривав справу, вашу чи обласну? Так, передали справу в обласну прокуратуру. Mm. Як я передам в обласну прокуратуру карту задні? Ну, попробуємо, звісно. Ну і почту відправити. За свій рахунок? Ну я вам можу дати, якщо вам. Ну, візьміть, відправте, що ви мені? У мене нема, ви ж поліція. Ми були на даній ділянці. А може це не його? Його, там гарненько все буде видно. Просто слідчий неправильно, не уважно подивилися. Якщо ви хотіли так правильно це все зробити, треба було визвати наряд туди, приїхав би слідчий, зафіксував би все. Та прийма, ви так не йде, що є слідчий чи що? То ви повинні передзвонити були, як ви ж правильно. Ви знаєте закони? Знаєте. Куди ви знаєте, що я знаю закони, коли ви кажете, що я їх не знаю, я не маю права фіксувати. Я не хочу з вами перепалками цими словами. Ну ви ж самі почали перепалки. Ви принесли карту, несіть його, куди внесіть його, куди відправити, що я відправлю? Ну не відправляйте, хай лежить у вас. Ні, собі його. А люди нехай подивляться, як слідчі роблять і забирають дані речі. Я так поняв, ви це знімаєте, це обов'язково. Ви мене спровокували, що ми вас не провокуємо, ми приїхали з вами поспілкуватися. Я з вами більш не ви самі пішли на провокацію. Я передав слідчому це все діло. Ну дуже добре. От так би повели і все. Так ми приїхали, журналісти, активісти, зафіксувати даний факт в місті Рокитно. Ось таке відношення. Приїхали, де сталося дане ДТП. Там багато позалишалось всяких речей, їх ніхто. Так поспілкувались. Раджу остальним також приїхати сюди, тому що тут я бачу поліцейські не лякані, законів взагалі не знають.